Вона отримує зарплату в 6 разів більше, ніж її підлеглі, та жаліється, що їй цього замало. Він каже, що якщо дати воду в Крим, то Путін піде з Донбасу. А вони все намагаються знайти на нашому каналі докази прослуховування прем'єра Гончарука. Вітаю, я Євген Плінський. Про головні події тижня, що минає, тільки в секретних матеріалах. Голова фракції «Слуги народу» в парламенті цілком реально розглядає можливість обміну води на землю. Мова про постачання води у Крим, за що Путін, на його думку, піде на поступки по Донбасу. Чи це можливо, розказуємо прямо зараз. За 6 років з початку анексії Криму самопроголошеною над державою, таку кількість будівництв Крим не бачив з часів СРСР. Російській Федерації так і не вдалося врегулювати питання насущне – постачання прісної води, яке було припинено з України відразу після анексії. Запасів води в Сімферополі вистачить на 100 днів, без урахування нових надходжень. Буде введено обмеження на подачу води. Нещодавно голова фракції «Слуга народу» Давида Рахамія зробив сенсаційну заяву, що погодився пустити воду до анексованого Криму в обмін на Донбас. Це якщо дати воду в Крим, але мати велику якусь перевагу в перемовинах по Донбасу. Ну, я вважаю, моя особиста позиція, що я буду вважати це достатнім компромісом. Ну, я б на таке пішов. Тому що в Криму так чи інакше водою будуть користуватись громадяни України. На його заяву відреагував прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Крим не може бути об'єктом будь-яких обмінів. А пропагандистські телеканали окупанта почали підкреслювати, що виходить, монобільшість визнає Крим російським. Якщо вони збираються торгувати з Кримом, значить вони розуміють, що Крим не їх. На Арахамію посипався шквал критики від українських політиків. Я взагалі думав, що офіс президента заклеює йому рота скотчем. На людях, на ЗМІ ти представляєш фракцію. І коли говориш подібні речі, це сприймається виключно як позиція фракції. Висловлювання обурило лідера Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова. Якщо Арахамії будуть торгувати нашою територією, ніколи не допускаємося того, що держава нас може продати за воду. Будь-які комбінації там по Донецьку або там ще по щось. Арахамія вже перепросив за свої слова, запевняючи, що вони вирвані з контексту. Що ж тоді він мав на увазі, ми запитали напряму. Ну, чиста маніпуляція в чистому вигляді. Це фантастичний сценарій, якого немає. Тобто я вважаю, що це була спецоперація інформаційна. Угу. Телеканала прямого для того, щоб намагатись дискредитувати свого народу. Путін буде вимагати, він піде на поступки з приводу Донбасу, але дайте воду в Крим. Яка буде особисто ваша позиція? Ваша, не фракції, ваша. Крапки над «і» розставив новопризначений голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він наголосив, що таке питання не обговорювалось на жодному рівні. Це була особиста думка Давида Рахамі. Профільний комітет парламенту провів засідання і ухвалив рішення про недопустимість розгляду питання водопостачання до Криму, поки півострів залишається анексованим Росією. Відповідно до міжнародних конвенцій ООН, ще з 1949 року, 55 стаття, їм чітко вказує, що саме вони будуть визнані окупантом, агресором і будуть нести відповідальність за все, що відбувається на Кримському півострові. Тиждень тому до нашої редакції нагрянула Служба безпеки України. Шукали прослуховування прем'єра Гончарука. Ділимося новинами того, наскільки просунулося їх розслідування. Справа у пошуках прослухувачів прем'єра. Ну, де той зізнався, що в економіці профан, а плану дій в уряді ніякого той немає, впевнено рушає до глухого кута. Сьогодні в СБУ відбувся вже другий допит журналіста секретних матеріалів Євгена Куксіна, ну, тобто мене. І думаю, від першої особи буде дізнатись про перебіг подій куди цікавіше. Можливо, трохи сплутавши, що цього разу журналіст тут все ж не по роботі, а прийшов на допит, Служба безпеки відчиняє свої двері не одразу. Нас викликали на допит за цією адресою Аскольдів. Ви розумієте? Тобто ви нас не допускаєте на допит.
Що тут відбувається всередині і про що говорили – таємниця. Розголошувати забороняє закон. Однак слідом за чисельними порушеннями під час обшуків минулого тижня… Я тут працюю. Вже із новими порушеннями слідчі тепер проводять і допити. І все ж, аби дізнатися та з'ясувати, як ті журналісти потрапили в будинок уряду, можливо, навіть встановлювали пристрої і слухали за откровеннями прем'єра. І ухандохали економіку. Однак поза увагою лишається один дуже цікавий факт. Чи знали ви, що не так давно було опубліковано ще один запис таємної зустрічі Гончарука, датована вереснем 2019 року? Якби ти був на їхньому місці, ти б сказав «товариші папуаси». Той самий запис, ті самі дієві особи і жодної реакції СБУ. Що вже казати, коли керівництво служби особисто зізнається, по вересневому прослуховуванню Олексія Гончарука ніхто нічого не робив. До головного слідчого управління повідомлення про вчинення цього злочину не надходить. Якщо надійде і буде встановлена автентичність, будемо розслідувати. Тобто, чи не означає це, що записувач розмов прем'єра у вересні і записувач прем'єра у грудні може бути однією особою? І робив він це, приміром, системно? З'ясуємо інформацію, якщо дійсно таке мало місце, то, звичайно, будемо розслідувати. Насправді, тут є лише два варіанти того, що відбувається. По-перше, в СБУ і справді думають, що я якимось чином проник в будинок уряду і записав розмову Гончарука. Або все ж тут розуміють, що хтось десь якось якимось чином щонайменше 4 місяці міг таємно підслуховувати розмови в уряді. І тепер йде банальне відволікання уваги обшуками на телеканалі та безкінечними допитами журналістів. Вона жалілася на те, що при зарплаті у 36 тисяч гривень не може дозволити собі мати дитину. Але при цьому може дозволити собі мати квартиру за мільйон. Ганна Новосад, міністерка освіти, героїня нашого сюжету. Міністерка. Як називає себе Ганна Новосад? Віднедавна я новий міністр освіти і науки, правильніше міністерка. Нещодавно жалілася на низьку для молодої людини зарплату. Зараз моя зарплатня на руки в середньому становить 36 тисяч гривень. Якщо ви мене запитаєте, чи влаштовує мене це як молоду людину, то безперечно цього не вистачить. Це тоді, коли у 2019-му середній рівень зарплати вчителів досягав 5 тисяч гривень з усіма надбавками. Я вважаю, що заробітні плати педагогів мають бути достойними. Перед тим, як щось треба робити, так ти прийди у школу, в дитячий садочок і поспілкуйся з людьми. Зсередини треба знати проблеми. І тільки вщух один скандал, як вляпалася в інший. Виявляється, пані міністерка нещодавно купила квартиру. Ми вирішили детальніше познайомитися з пані Новосад. І середня заробітня плата на місяць. 2016-й – 14 тисяч гривень, 2017-й – 23 тисячі гривень, 2018-й – 60 тисяч гривень на місяць. З експертом ми перевірили, яке майно декларує Ганна Ігорівна Новосад. Автомобіль Toyota за 480 тисяч. А потім вона пише 5.07.18, що вона його купила за 25 тисяч. Помилки? Неуважність або навмисно? Чи готова я в 29-й міністром? Для мене це ганьба, міністр освіти, щоб так, 17-18 рік, кожна декларація – це її обличчя. Як посадовця, як людини, ну, і всюди ми бачимо проблеми. Експерт Ганна Соломатіна каже, що декларація міністерки терміново потребує перевірки НАЗК. Дохід від відчуження майна 9-10, про суттєві зміни, порушення 24-10 нам показує. І подарунок від грошовий від батька 348 тисяч 11-10. Також порушення. Тобто я тут вже бачу, ну, як мінімум 2-3 протоколи про корупцію. Ані коштовних годинників, ні коштовних сумок та прикрас, але є нерухомість у столиці – майже за мільйон гривень. Своєю основною задачею, своїм пріоритетом роботи в міністерстві я бачу переорієнтування системи освіти як такої на потреби людини. Ця нерухомість площею 46 квадратних метрів та ціною в 944 тисячі гривень з'явилася в електронній декларації Ганни Новосад 7 лютого 2020 року. Житло уровня «Комфорт Плюс» з артезіатською водою і власною газовою котельнею. Новосад придбала у компанії «Дізбут».
Цікаво те, що кінцевим бенефіціаром, власником Дізбуда є бізнесмен Олександр Насиковський, який звинувачується в незаконній забудові, рейдерстві і корупції. А ще до 2015 року на місці будинку Новосад був ліс. Але незважаючи на протести громадськості, ганьба! Ганьба! У скандального забудовника виявилися всі необхідні дозволи і документи на будівництво. Ви що думаєте, що в Києві можна стільки дерев зрізати без дозволу? Ну, це ж карна справа на це. І через пару років тут з'явилися елітні багатоповерхівки, в яких у Міністерки освіти України тепер є своя квартира. З вами були секретні матеріали. Зустрінемось в понеділок на 1+1.